Вже довгий час ця самка, 8 років, живе на вулиці Фурмана в Мукачеві. Як розповідають нам Юрій та Єрміла Кость з Центру контролю за тваринами, люди вже декілька разів зверталися до них, аби допомогти собаці, в якої явні проблеми зі здоров'ям. Ми за неї вже, як каже, полюємо не перший день. Її бачать, ми приїжджаємо, вона десь вже ховається. Собака з пухлиною досить такий неетичний вигляд має, і плюс тварина страждає. Ну, сьогодні нам вдалося нарешті її впіймати. Небайдужі мешканці міста бачили не раз цю тваринку з пухлиною. Ну, звісно, дуже така не дуже картина хороша. Тому визвали нас, Центр контролю за тваринами, щоб ми спіймали цю собачку і відвезли до лікаря. У ветлікарні на собаку чекав повноцінний огляд лікарів. Бакелітова фанера. Добре. Ветеринарний лікар Іван Каганець каже, перед операцією тваринам потрібно зробити УЗД, аби побачити, чи операбельний чотирилапий пацієнт. Первинна оцінка даної тваринки така, що у неї мастопатія розвинулася і лікарем-анестезіологом буде дана оцінка про допуск до операції або недопуск. Для того відібралася вже кров, проведено УЗД. Як розповідає ветеринарний лікар, його пацієнтами часто стають вуличні собаки, травмовані у ДТП, покусані та з такими проблемами, як ця самка. Волі часто привозять навіть з такими проблемами, як і цей пацієнт. Одна з основних причин, що вуличні собачки, якщо за ними не слідкують, розвивається ця мастопатія. Після операції та декількох днів реабілітації в клініці собака повернеться на свою рідну вулицю. Це важливо для того, аби на її місце не прийшли інші вуличні пси, каже Юрій Кость. Місто, як всі знають, це кормова база. Вона притягує до себе тварин із лісопосадок, із лісів. Тварини звідти можуть потрапити заражені сказом. Для того, щоб цього не було, ми здійснюємо програму відлов стерилізації повернення. Аби на місцях була стала кількість собак, їх стерилізують, агресивних виловлюють. Відповідно, працівники центру намагаються створити баланс, в якому вуличним собакам і людям буде комфортно співіснувати.